Підведено кисень, посилені кабелі електропостачання і апарати штучної вентиляції легень, запаси ліків, їжі та води. Так виглядає укриття в одній із медичних закладів Дніпра. У разі оголошення тривоги хірурги тут можуть проводити операції. Для цього облаштували операційну на три столи. Водночас перечекати небезпеку тут зможуть не лише пацієнти, а й прості містяни. Ми розраховуємо до 600-800 осіб, в залежності від стану, від важкості стану, тому що є і кроваті, які розташовані, і, опять-таки, розраховуємо і на мешканців прилеглих територій. Попри те, що укриття організували ще на початку повномасштабного російського вторгнення, на щастя, каже лікар операції, тут проводити не довелося, а от місцевим жителям бомбосховище стало нагоді. Під час тривог зазвичай люди спускаються. Ну, ви ж розумієте, ми не можемо заставити людей спускатись власноруч, але ж у нас люди досить сознательні. Трохи менші за розміром, до 100 осіб, але не менш безпечні. Сховища і в центрах первинної допомоги, без операційних, але із запасом медикаментів. Саме головне – турники, обробка рук, холод, перчатки, маски, перев'язка. Невідкладна допомога при знеболювання від лихоманніщих хворих, при бронхіальній астмі. Двері цього укриття відкриті цілодобово. Чергує охорона. Створено запаси питної та технічної води до 1000 літрів. Є й продукти тривалого зберігання. Оснащені вай-фаєм. Зарядні можна зарядити телефони. Ну, взагалі комфортно. Диванчик. Доступ сюди вільний для медперсоналу, пацієнтів і звичайних дніпрян. Кожен день і в цьому укритті, і в інших укриттях бувають люди. Ну, 2-3 сім'ї, якщо не часті тривоги, а якщо часто, то і більше людей. Усього на тепер в медичних закладах Дніпра облаштовано 19 найпростіших укриттів. З Дніпра Олена Медлюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».